Ladies and gentlemen, зустрічайте героя нашої сьогоднішньої програми. Моє ім'я Юлія Калиновська. Снідайте разом із нами або ж жуй, подорожуй. Чого ти жуєш 10 секунд? Якщо що, будеш підказувати. Знімаємо Калиновську. Юля краще, що думає, та принцеса. Яка фірма? Ой, йо-моё. Давай, успеєш, давай. Так, забраться. Здравствуйте, дорогие друзья. А вот Юлька моя. Пока Юля все это тра-та-та, я-то подготовил небольшую интригу. Я не хочу в будущее, там катаклизмы. Ясен перец. Не-не-не-не, еще раз. Сейчас, еще один раз. А, можливо, ви завтрите? Нехай мені хочеться плакати, але я не буду, тому що я подорожнішала. Ну, не знаю, треба додому прийти переглянути фотографії. Все.